Одночасно можна бути і генієм, і зрадником, поетом України, і радянським вазником, дудкою, месією, символом любові. І ти про кого скажеш, у нього руки в крові. Історія про мистецтво попри заборони, життя з відчуттям провини, а ще злочини радянської влади. У Миколаївському концерт-холі «Юність» проєкт «Мистецький український рух» презентував свою виставу-мюзикл «Ти романтика». Вона розповідає глядачам про період розстріляного відродження, коли радянський тоталітарний режим знищував українських діячів культури 1920-1930-х років. Чому ви не можете жити, як нормальні люди? Чи вам чогось не вистачало? То ти скажи, давай, будь голосом народа! В обличчя мені скажи! Мюзикл створено на основі альбому «Ти романтика», який проєкт «Мур» випустив раніше. Це композиції, які пов'язані між собою сюжетною лінією і дають можливість глядачу стати свідком історичних подій. Я думаю, що коли ти читаєш літературу, історію, ти розумієш, що ця війна триває не 3 роки, не 10, а 300. І це якось тебе надихає на боротьбу. Тому що тут йде боротьба насправді не проти Російської Федерації, а проти того самого ворога, що знищив Курбаса, цієї самої нації, яка запроторила Шевченка. На сцені фактично оживають українські митці того часу, які намагаються творити попри будь-які заборони сталінського режиму. Актори протягом усієї вистави взаємодіють із аудиторією, аби прибрати невидиму стіну між ними і глядачем. Ти шукаєш людей в залі, ти шукаєш очі. Сьогодні вперше ми типу на той жорсткій сцені вивели людину. Це було вперше взагалі от в Миколаєві. І ну от як ми бачимо, зал відреагував на нас позитивно. Навіть на таку сцену, скажімо так, це така собі атракція для дівчини, в яку можна типу вивести, дати револьвери. Ну давай, стріляй тичину. От, але все одно людина не побоялась, вийшла, довірилась, і от, їй можна поаплодувати. Завданням мюзиклу є не лише розповісти про криваву історію української культури тих часів, каже Микола Шмундер. Одним з головних героїв вистави став Павло Тичина, якого багато років вважали зрадником через його поезію, яка прославляла радянську владу і комуністичну партію. Тож наша місія – пояснити людям, що це не так. Неймовірно важливо в очах людей, очах особливо школярів, оживляти цих людей, оживляти, щоб вони переставали бути просто сторінками в підручнику, щоб вони розуміли, що це живі люди, що вони проживали таке саме життя, як ми. Ця вистава стала першим в Україні історичним мюзиклом. Поєднання акторської гри, звуків та музики не залишило глядачів байдужими. Миколаїв став 13-м містом, де побачили виставу «Ти романтика». В планах організаторів туру відвідати ще 4 міста. Людям іноді треба ці 2 години, щоб видихнути, отримати гарні емоції і піти з гарним настроєм, і про щось пам'ятати і згадувати, що навіть під час війни в Миколаїв завітали дуже велика кількість артистів. 100 років тому нашу культуру намагалися розстріляти. А ми досі живі і творимо свою яскраву історію, кажуть артисти. Саме це і відображає всю силу нашого народу. Катерина Рубташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».